Хірургічні операції дорослим та дітям в умовах стаціонару одного дня. Пакет медичних послуг, на який законтрактувалися з НСЗУ Закарпатська обласна лікарня імені Новака. Хірургія одного дня – новація 2022 року. Її виділили в окремий пакет, аби стимулювати розвиток стаціонарно-замісних підходів. Це дозволить не тримати пацієнта у лікарні без необхідності. Це може бути різноманітні звернення як до окулістів, як до урологів, як до нас опікови з невеликими травмами, пошкодженнями, там, різаними ранами, травмами сухожилків, ті ж самі. Тобто саме різноманітні травми. Але невеликі, фіброгастроскопії, лапароскопії, якісь кровотечі або внутрішні, ну, самі різноманітні. Заводимо на пацієнта історію хвороби на протязі одної доби. Він знаходиться під наглядом чергового хірурга і на слідуючий день має можливість піти додому під нагляд вже хірурга в поліклініки. Ми даємо виписку і рекомендації. Загалом медичні послуги в обласній лікарні надають у межах 10 пакетів. Потужність закладу – 20 відділень на 554 ліжка. Поліклініка – штат майже у 1000 працівників. Серед них – 225 лікарів та 330 медсестер і санітарок. Це дозволяє пролікувати у рік в середньому 18-20 тисяч пацієнтів. Один із пакетів, який виник зараз, вже третій рік, це є ковід-пакет, тому що ми маємо на протязі даної пандемії ковідних хворих. Це пакет, який відноситься на надання допомоги, ну, скажу, просто хірургічної і терапевтичної, куди входять всі хірургічні відділення терапевтичні і з усіма спеціальностями, які ми маємо в закладі. Входять пакети, це поліклінічна допомога, входять пакети надання реабілітації по двом профілям, це травматологія і неврологія. У нас у лікарні є відділення гематології, де лікуються хворі онкогематологічні, і ми маємо такий пакет, як онкогематологія. Ну і відповідно маємо пакет новий в цьому році, це пакет хірургії одного дня. На пацієнта виділяється фінансування – це 7,5 тисяч гривень на одного з урахуванням коефіцієнту діагнозу у кожному окремому випадку. Мова про важкість стану хворого, кількість наданих медичних послуг, обстежень, консультацій. Фіксують дані про перебіг захворювання в електронній формі. Кожен лікар має доступ до електронної системи. Якість надання медичної допомоги також змінилася, ну, скажімо, більше у кращу сторону. Тому що раніше ми лікували хворих, допустимо, там могли держати хворого і 10 днів, і 2 тижні, десь треба було і більше, можливо. То зараз ми зобов'язані інтенсифікувати роботу. Тобто пацієнт до нас поступає, нам треба дуже швиденько, скажімо так, обстежити, якщо він не обстежений, поставити діагноз і почати лікування, і, можливо, і закінчити його. Або десь його, скажімо так, перевести у лікувальний заклад по місту проживання. 275 мільйонів гривень – бюджет обласної лікарні на цей рік. Хоч сума на перший погляд значна, каже очільник закладу, проте через підняття з 1 січня поточного року мінімальної зарплати на оплату праці медперсоналу піде 200 мільйонів. Залишається 75, які треба розподілити на нагальні потреби. Так, 50 мільйонів у рік треба для забезпечення майже 300 закарпатців медичною допомогою у рамках програми «Гемодіаліз», які без процедури штучної нирки просто помруть. Залишається 25 мільйонів. 25 мільйонів нам треба забезпечити безкоштовне лікування. Ми його не можемо, на жаль. Нам треба лабораторію забезпечити швидкими, скажімо, реактивами. Нам треба забезпечити проведення оперативних втручань. Це препарати, наркотики, яди, які людина не може купити. Ми їх мусимо закуповувати. Ну і багато-багато інших медичних засобів, які ми закупаємо із коштів НСЗУ. Тому наразі питання розвитку закладу не стоїть, каже Юрій Яцина. Закупити нове обладнання та й забезпечити повністю безкоштовне лікування пацієнтів нереально. Адже кошти, що надходять від НСЗУ, згідно з пакетами, не покривають повністю лікування хворих, хоча вимоги ставлять високі. Крім того, є господарські і адміністративні витрати, без яких медустанова існувати не може.